Отже, зараз розпочнеться фінальна гра. Це пам'ятати номер те, що це вже... Ти представляєш? Вже, ти можна пам'ять? Заслуговує випадково набрався. Уваги, да? О? Це приз заслуговує зразу сходу. Все? Згадаєш цю історію? На Маракані заробив би машину. Така є історія, ніби що було, да? Що я думаю, що мало хто Маракані... телефон тещі пам'ятає на пам'ять. Чи такий нелегкий? Я думаю, що... Це одиниці, м'яко кажуть. А, ні, там фотографії мало. Але це, переводячи на теперішній час, то це телефон знати це рівноцінно, як фотографію носити з собою. О, цей хороший, він там у фіналі 4 штуки забув. Це видно, що цей оце єдиний грає тут, бо це чуть-чуть і воротарі бачимо плану. Да-да. І лівою ногою п'є шикарно. Є і лівою, і правою. Так, двоногі, як кажуть. Почему? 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 Поч
Була, була рука там. Були руки! Привіт! Сюди нормально! Привіт! Що тут? Боремося, боремося! Там штовхав спину. А? Так штовхав спину, що це. Рука була реально чи ні? Вони... Була. Гра рукою чи попав руку? Не було в цій ситуації, я думаю, що він правильно сістав. Оце хороший. Оце хороший, хороший. Ну один, не знаю, чи витягне, так. Ах, не віддав. Так, вибач, ми вдвох зіграли. Слухай, може ми зіграємо проти них, а? З такими ми якраз можемо грати. Ой-ой-ой. Я вже відігрався. Ого. Ой-ой-ой, яка обрізка. Скажи, який шанс. Це просто у двох на воротаря. Двох? І як же він на штангі ногу не тримав? Йому по-любому закрив. Так. Це неймовірний шанс. Це реально мало шансів. І тут віддай ліворуч. Ваня, чий там гребець, Ваня? Ох, красавець, красавець, ні, молодчинка. Хороший, хороший. Назад, ну. Я думав, 27-му буде... Майже в одну калітку, тут боротьба. Ой-ой-ой, ух ти. Сильніший, я думаю. Ой-ой-ой. Він ліву ногу вдарив. Красавець. Да, він уже є. Ой-ой-ой. Не забувай, ти забувай тобі, все. Красивий гол забив. Малий просто. А м'яч забила команда... Битма добула. 27-ї школи. Ні. Це вже нерви. Він заб'є, я бачу, що він точно заб'є. Зловить і заб'є. О, Смотри! Ну, котовий. Більше лівий він бачив. Напевно, тільки шульгах. Лівша, напевно. Так, я думаю, що лівша буде собі лівою ногою. Переважно. Але двоногі, ну, правою теж грає нормально. Красиво, але немає йому там кому допомагати. Червоні то любов. Ого, чуть-чуть не подав. Смотри. Ай-яй-яй. Як він під блок пішов? Той сильний капець. Так йому завадив грати. Завадив той захисник молодець, він до останнього з ним біг. Що?
Оху! Готовий! Накрийте!